Вітаю, друзі, ми з України, а точніше, стоїмо в чудовому соняшниковому полі. Друзі, через декілька днів почнеться досить важлива агротехнічна операція. Це захист посівів соняшнику від комплексу хвороб. Через те, що якраз у фазу бутонізації, зірочки, як хочете називайте, аграрії планують висококлірисними оприскувачами обробляти свій соняшник. І це правильно. Через те, що в цьому році буде дуже багато інфекцій. Багато посівів соняшнику посіяно по соняшнику. Досить коротка ротація, де соняшник насичений вже 30-50%. Друзі, ну, рахуйте, що також і соняшник в цьому році, він нерівномірний, посіяний пізно і ослаблений на фоні тих погодно-кліматичних умов, які були, пам'ятаєте, у квітні місяці. Але що ми порадимо, друзі? Враховуючи свій тривалий, багаторічний досвід, ми радимо вам цим соняшник обробляти для захисту від комплексу хвороб, від склеротіні, від фомозу, від фомопсису, від сірої гнилі, від інших хвороб, друзі, від сухої гнилі, коли він десь вже буде відсотків 25-30 квітувати, тобто вже розкриються кошики і будуть квіти. Тобто не в період бутонізації, не в період, як кажуть, коли розкривається бутончик, а в період його початку цвітіння. Коли десь на 100 рослин 25 вже зацвіте. Через що? Через те, що якраз в цей час через квіти потрапляють спори тих небезпечних грибів. І вносячи заплановані вами фунгіциди, ви можете вносити чи той же самий піктор, чи той же самий пріаксор, чи пропульс, чи інші досить хороші системні двох-трьохкомпонентні фунгіциди в посівах соняшнику. Можливо, хтось вносить його із карбендазимом. Можливо, хтось вносить окремо ці продукти. Але, додаючи прилипач, 250, друзі, не менше літрів води, через те, що вода, ви подивіться, який соняшник, він вже сягає до 2 метрів. І якщо ви будете меншими нормами обробляти, то робочий розчин, він не завжди попаде в нижню частину, який би фунгіцид у вас не був. Якою б дією він кропотально чи трансламулярно він рухався по рослині. Але краще, найдійніше, коли робочий розчин попаде і на нижню частину рослин, особливо коли ви додаєте фунгіциди на основі карбендазиму. Для того, щоб забезпечити захист від тої інфекції, яка знаходиться в нижніх шарах. Оце, друзі, наші рекомендації по соняшнику, як найкраще його захистити від хвороб. Да, бджоли. Я розумію, що в цей час можуть бути бджоли і навіть вносячи фунгіциди, може бути їх пошкодження. Тому обробляйте посіви, попереджаючи бджолярів. Вранні, вечірнік, поки ще бджола не летить на поле соняшнику. Особливо, коли ви додаєте інсектициди там проти клопів, чи, можливо, проти інших шкідників, які є на ваших полях. Друзі, щоб знати більше і отримати завжди важливу інформацію своєчасно, насамперед, ви підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сирєнка, через те, що наших підписників менше, ніж загальна кількість переглянутих наших відео. І обов'язково лайки, друзі. Ставте лайки. Це ж не важко. Лайки дають можливість на YouTube-каналі інформацію робити доступною для більш широкого кола аграріїв. І робити також їх прибутковими і ефективними. А будуть прибуткові аграрії нашої країни, буде прибутковою і багатою, незалежною і наша рідна Україна. Коментуйте, запитуйте. Ми завжди стараємося дати своєчасно відповіді на адекватно поставлені питання. Сьогодні з вами я, Олексій Сирєнко, команда ArtFeels.
Друзі, бажаємо всім перемоги скоріше, миру, добра, успіхів, врожаїв. До нових зустрічей на нашому каналі. Слава Україні!